Привіт! Сьогодні наша історія називається «Де ховається лемик?». На Мадагаскарі проживає тваринка, яку називають лемуром. Це мавпочка з великими випуклими оченятами, довгим хвостом та пухнастими вушками. У мадагаскарських лемурів пухнастий волохатий хвіст, зовсім як єнота. Давай прочитаємо історію про цю тваринку та з'ясуємо, чим він ласує найбільше. «Куди запропастився наш малюк лемик?» – запитала мама у тата. «Цей шибеник постійно десь ховається», – відповів тато. «Навіть не знаю, де його шукати». Мама недовго подумала та запропонувала. «Ми вименемо лемика з його схованки за допомогою його улюблених ласощів». І батьки малюка почали їсти фініки, голосно вихваляючи їх на всі лади. Цей час лемик сидів на гілці сусіднього дерева, ховаючись за густим листям. Звідти він спостерігав за мамою і татом. «Мої улюблені цукрові фініки!» – вигукнув він подумки і виліз зі своєї схованки. Мама лемика поділилася солодкими ласощами з сином і сказала татові: «Фініки завжди допомагають мені знайти нашого малюка». «А які твої улюблені ласощі, мій юний друже? Погодься, що твої мама і тато завжди намагаються давати тобі все найкраще та найсмачніше. Спробуй тепер виконати моє завдання. Підійди до мами та тата і подякуй їм за те, що вони про тебе турбуються. І не забудь також сказати дякую Ісусу». «А чи знаєш ти? Лемури харчуються фініками, бананами, листям, квітками та насінням». Сьогодні наш біблійний вірш записан Колосян 3:15. І вдячними будьте!